Ми продовжуємо наш ефір. Спасибі, що ви разом з нами, з ОБОС.ТВ, сайтом «Обозріватель.UA». І, як казала Женя, будемо говорити про те, як житимемо цього року з народним депутатом Іриною Сусловою, адже нібито є й позитивні приводи для цього, так? Знаєш, якщо б ми були іншим каналом, ми б спросили, чи виживемо ми, а ви от народні депутати. Ні, чекай, чекай. Чи виживемо ми від зубожіння? От від, про це, гена, так, від геноциду. Так, черги за червоною ікрою в супермаркетах на Новим роком. Окей. Ну, але ми не про те. Так? Голосували за бюджет. Рекордна така статистика. Перше за багато-багато років прийняли його вчасно. Навіть бюджеті... завчасно? Вибач, ну, там, трошки. Трошки. Тобто... ну і не цим... о 5-й ранку. Я за що я вам це, власне теж дякую, радує. Тому що ну кожного року це я так проводила. Зустрічали Різдво о 5-й ранку разом з народними депутатами. Але у бюджеті закладено підвищення мінімальної заробітної плати. Це не може не сказатися на подальшому житті. Чи цієї суми досить? Насправді. Ну, насправді 3700, ми розуміємо, що це не ті заробітні плати, які отримують переважна більшість українців. І давайте будемо відверті. Хоча ситуація абсолютно різна в різних регіонах України. В Києві середня заробітна плата одна, офіційна і неофіційна. Вже в Житомирі, які 130 кілометрів від Києва, інша, у Львові третя. Тобто тут залежить ще від специфіки регіону і так. Від кількості підприємств. І взагалі це та чи інша область, яка вона є за своєю характеристикою, так, більш промислова або аграрна, або немає промисловості там і аграрного сектору. Ну, від багатьох факторів. Звичайно, піднімати заробітну плату мінімально потрібно. Потрібно в першу чергу, розуміючи, що економіку необхідно колись виводити з тіні. Сьогодні ми розуміємо, що переважна більшість українців працює на неофіційну заробітну плату, яку отримують в конвертах, відповідно, так, не сплачуючи податки, відповідно, не надходять податки до бюджету. Якщо не надходять податки до бюджету, то в цілому не може функціонувати нормально, якісно країна, тому що ми розуміємо, що, в принципі, за рахунок податків і зборів ми можемо сплачувати медичні послуги, освіта, це дитячі садочки, так, дитячі садочки, школи, це наукова галузь, космічна галузь, це пенсії, це правоохоронні органи, це дороги, інфраструктура, так? Тобто і багато-багато іншого. Коли ми говоримо, що держава зобов'язана, тому що держава зобов'язана, вибачте, ну, не відбувається в країні так, що от, типу, є держава, є органи державної влади, які подумали, ну, давайте, ну, ми там витратимо наступному році там 60 мільярдів на оборону, 80 мільярдів на дороги, так, ну, все порахували, там, скільки нам треба, от, там, 100 мільярдів, я умовно, так? Де ми їх візьмемо? А давайте ми їх надрукуємо. Так не, так не буває, розумієте? Тобто, держава планує свої видатки, виходячи із тих доходів, які вона отримує. Доходи держава отримує, це вам зрозуміло, але, на жаль, це не зрозуміло багатьом громадянам. Багато громадян працюють неофіційно, в той самий час перебувають на біржі по працевлаштуванню, отримують там соціальну допомогу, поки не працевлаштовані, додатково користуються субсидіями. В той самий час їхні діти ходять до школи, за яку сплачує держава, яку отримує держава. А що таке отримує держава і сплачує держава школу? Багато людей каже сьогодні, а ми от скидаємося по 200 гривень там в місяць на охорону, воду і ще на щось. Але, колеги, стійте, давайте порахуємо. Вчителі заробітна плата, адміністративні видатки, опалення. Тобто є ще комплекс для того, так, щоб отримувати школу. Да, недостатньо 200 гривень, а необхідно ще комплекс всього, що забезпечує, в принципі, ви знаєте, держава. Пані Ірино, ви цікаву річ сказали, що дійсно рівень зарплати відрізняється від регіону, від міста, від його розміру. Звичайно. Навіть. Якщо брати, скажімо, для столиці, для Житомира, яка має бути оптимальна зарплата? Тому що 3700 – це зараз мінімалка. Мінімальна. Петро Порошенко каже, треба підняти 400 хоча б.
Яка повинна бути оптимальна зарплата в українців? Ви знаєте, я гадаю, що для цього нам краще звернутися до даних державної статистики, так, яка сьогодні є офіційна, неофіційна, і скільки достатньо, це потрібно порівнювати з мінімальним прожитковим кошиком, так, що скільки споживчим, перепрошую, мінімальним споживчим кошиком, скільки потрібно грошей витрачати людині на харчування. Є формула, по якій можна прорахувати, скільки в цілому людині необхідно грошей на нормальне життя в місяць. До цієї формули входять такі показники, як харчування, тобто потім там переглядати одяг, треба, тому що там треба переглядати багато на 4 речей, роки, так. Як дівчинка. Ну. Одяг. Ну, я скажу, що чоловіки також не носять пальто 4 роки, або там не мають бажання носити 4 роки. Цікаво, тут, але це про Міхомайдан, який буде Верховною Радою. Тут ці речі не важливі. Тобто, необхідно переглядати ці показники. Те, що уряд в бюджеті заклав підвищення мінімальної заробітної плати, те, що пропонується в майбутньому її ще підвищувати, це просто надає можливість виводити поступово тіньові заробітні плати з тіні, так, на білий бок. І про так, бік, і про те сторону. Ми поговоримо у наступній частині. Будь ласка, не перемикайтеся, пані Ірино з нами залишається.